Ця ніч була безсонна не тільки для українців. СБУ та військово-морські сили масштабно атакували військовий аеродром Саки в окупованому Криму. Этой ночью происходит самая крупная атака БПЛА на Крым. Она продолжается больше часа по разным населенным пунктам. Для атаки спецслужбы використали безпілотники, які перевантажили російську ППО, а потім запустили ракети «Нептун». На летовищі знаходилося щонайменше 12 бойових літаків, зокрема Су-24 і Су-30, а також ПЗРК «Панцер». Там же знаходилася база підготовки операторів БПЛА «Мохаджер». Такі безпілотники використовують росіяни для координації власних повітряних атак, а також як бойовий ударний дрон. Після одного з прильотів робота «Панцера» чомусь припинилася. Ой, ти який красавчик! Не бойтесь. Не бойтесь. Чудова фраза для кримчан, адже наші спецслужби працюють саме по військовим базам та аеродромам. Сьогодні вночі вони попали точно в ціль і завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів. Цікаво, що навіть російські телеграм-канали підтверджують серйозні руйнування та втрати. В СБУ ж запевняють, що бавовна в Криму буде квітнути ще більше. Окупанти не можуть почувати себе в безпеці на окупованому півострові. Ой! Ну і що делать? То що там, Аксьонов? Учення? Горить трава? Сверхзвук?